акцентировано. Ну, Юрій Миколаївич підійде, він вам розкаже. У вас в документах, у вас же є документи. Ні, в нас немає документів. А в кого документи? Напроти кабінет. Ага. І... Рада Майдану, ми хотіли вам поставити питання стосовно нагород, зокрема нагорода мера Старокостянтинова. Будь ласка, підійдіть до начальника відділу Юрія Миколаївича. Ну, ми хотіли чисто організаційно, тобто у вас подання, документи. Ну, так, ми хотіли вам поставити, ми будемо з ним теж мати так, розмову. Так, коли він буде, ми не можемо нічого вам сказати. Були подання і ми... А можемо запитати, подання, від кого було подання? Міського... Кого? Старокостянтинівська міська рада. Там є рішення сесії Старокостянтинівської міської ради, так? Я вас попрошу. Я уточню, тому що ми зв'язалися з депутатами міської ради, це питання не розглядалося на сесії, а у вас є рішення міської ради. Я так? Вам ще раз кажу, будь ага. Ласка, підійдіть, то не буде. Ні, ну ми, у нас є право, закон, який говорить про доступ до інформації, поставити без розпорядку. Його немає, він на колегії. А, то пізніше підійдіть, ми все підготуємо, і це ви підійдіть. Я знайду зараз його матеріали, і ви тоді підійдете, добре? А ви зараз не можете переглянути, тому що його сьогодні нагороджують. Сьогодні відбуватиметься на колегії нагородження мера. Ми до вас прийшли як безпосередньо спеціалістів в підрозділі, який займається нагородами. І ставимо вам питання відповідно до ваших функціональних обов'язків. Скажіть, будь ласка, на подання на нагороду, на визначення в номінації, скільки було подано кандидатур і в кого ми маємо дізнатися, в який спосіб визначаються номінанти? У нас є документи. А який порядок у вас визначається, з допомогою якого обирається та чи інша особа на нагороду? Я вас ще раз прошу, будь ласка, підійдіть до Юрія Миколаївича. Тобто ви підготували всі документи, а як спеціаліст ви не можете надати нам відповідь? Я виконавець, мені здали. Ні, ви спеціаліст на виконавець. Так. Спеціаліст, який виконує певні функціональні обов'язки. Так. Покажіть, будь ласка, подання на виконання. Ми знаходимося на публічній території, відповідно до законів, доступі до інформації. Зараз я перезвоню начальника. Добре. Ні, людей сьогодні нагороджують, а в нас, наприклад... Його не нагороджують, він тільки заслуховується. Ага, добре. Ну, то все рівно нам цікаво. Заслуховується. Якщо рішення не приймається, колегія підтримує дану кандидатуру, тоді матеріали направляються до кабінету міністрів. Юрій Миколаївич, тут Рада Майдану прийшла стосовно нагородження. Можете підійти? Через ваш відділ проходило нагородження жінки тисячоліття, третього? Ні. Ні, да? Тобто ваш відділ займається державними нагородами, які на цьому плакаті зазначені? Так, так. Це є державні нагороди, і вони є. В який спосіб, ну, поступова інформація, підготовлені до нагородження деякі представники області. І, зокрема, нас цікавить питання стосовно нагородження мера Старокостянтинова. У нас три питання. За які досягнення, тому що в документах мається бути зазначено, хто ініціював висування кандидатури мера міста Старокостянтинова на номінацію нагороди від Кабінету міністрів? І третє запитання, чи розглядала сесія Старокостянтинівської міської ради питання представлення голови мера Старокостянтинова на нагородження? Дякую.
Ну, у нас є форма і усна інформація, і письмова. Ні, це має бути офіційний запит, має розглянути керівництво, має прийти документ, має вдома. Це ж які питання? Тобто це є секретна інформація? Ні, це не є добре. Секретна інформація. Добре. Ну, ми зараз на колегії будемо це чути питання, ми поставимо його тоді в онлайні. Тому що я підійшла до радника Корнійчука, нас спрямували до вашого відділу. Я так думаю, що сьогодні у нас немає секретів, правда? У нас немає, у нас є запити по нагородах майже кожен день. Дати, ми піднімемо, зробимо копії. А усно ви не можете дати відповідь на питання? Ні, звичайно. То є документ, який підтверджує, що ви так дати відповідь не можете? Є закон України про звернення громадян. Да. А ви подивіться, по зверненні там є різна форма. Одна із форм, то є письмова. Водночас є і усна запит. Звернутись до керівника, він дає нам резолюцію, ми надаємо. Все добре, чудово. Ми ж не в стані керівництва. Ні, ми звертаємося до безпосередньо структури. Ми вже говорили, виконавці. Ми можемо почути виконання, ви зробили, на основі чого? Ми можемо це побачити? Без ніяких документів. Цього тобто в тому переліку документів у вас є рішення сесії, рішення сесії, ну чудово. Сесії, рішення сесії не вимагається, переліку документів, так, звичайно. Якщо ви читаєте положення про почесну грамоту Києва, то ви там не побачите рішення сесії, тому його і немає. Ну, тобто ми логічно будемо ставити питання, хто ініціював саме цю кандидатуру. Ну, якщо ви зараз не можете сказати, хто ініціював, то офіційно це 2 тижні ми будемо чекати для того, щоб певні речі відбувалися так, як це відбувається завжди, не дивлячись на зміни. Ну, а чому така бюрократична волокна? Ну, тому що так апарат працює, і те, що говорять деякі... Ми ж як керівники, от ви звернулися, ні я, ні Юрій Миколаївич, ні я керівникам, ні ви технічні виконавці певних документів. Ні. Ви прийшли напряму, запитали, ми без керівника будь-яку інформацію, враховуючи, що така інформація містить персональні дані людей. Тому ми не спитаємо вас особисті дані. Тут немає персональних дані. А ми запитаємо доступ до публічної інформації, він так. Не це предбачає. Да. Він предбачає, що ви можете надати. Доступ до публічної інформації передбачає певну форму запиту. Да. Будь ласка, робіть запит, ми вам дамо відповідь. Це, що в нашому відділі є. То правильно, що говориться, реформувати бюрократичну систему. Дякую.